привіт! Ефір нашого телеканалу продовжує тижневик «Оспорт». Минулого укенду одеські команди майстрів провели ігри другого туру Чемпіонату України з футболу. Одеський «Чорноморець» у рідних стінах переміг гірник «Спорт» з міста Горішні Плавні. Зорянські «Балкани» відібрали очки у харківського «Металісту» 19-25, а одеські «Ріалфарма» та «Чорноморець-2» на старті сезону зазнали вже других поразок. А тепер про все це більш детальніше. Найбільш успішним серед усіх команд Одещини старт нового футбольного сезону видався для головного клубу Південної Пальміри – одеського «Чорноморця». На старті першолігових перегонів підопічні болгарського спеціалісту Ангела Червєнкова здобули вже дві перемоги. Нагадаємо, що у першому турі моряки подолали на виїзді опір футбольного клубу «Черкащина» 3-1, а рівно через тиждень, 3 серпня, відзначились і першою домашньою перемогою, перегравши на своєму рідному стадіоні у парку імені Тараса Шевченко команду гірних «Спорт» із Горішніх Плавни. Вже на початку матчу одеський клуб повів у рахунку завдяки влучному удару новоспеченого чемпіону світу Миколи Мусолітіна – 1-0. До перерви чорноморцю вдалося провести на ворота свого суперника ще одну результативну атаку. На 29-й хвилині перевагу господарів поля зміцнив один з лідерів моряків Віталій Гошкодеря – 2-0. Ще один пропущений м'яч на команду з Полтавської області чекав після перерви, а саме ближче до завершення гри. На 78-й хвилині всі питання відносно переможця цього протистояння зняв досвідчений Володимир Аржанов – 3-0. І все ж таки чорноморцю не судилося, як і у минулому турі, зберегти свої ворота у недоторканості. За хвилину до закінчення основного часу зустрічі гірник Сергій Суханов одного м'яча відіграв. Отож, підсумок матчу «Чорноморець-Одеса» гірник «Спорт» Горішні Плавні 3-1 на користь минулорічного учасника УПЛ. Команда «Чорноморець» має хороших гравців, пройшла певну школу, але трошки велика розкість була пропустити на 5 хвилині м'яч, хоча, якщо зараз дивився повтор, там було порушення проти нашого гравця, був толчок спину. Ну, знаючи того суддю, який сьогодні судив, я думаю, що, як каже no comment, і пропустили м'яч, і фактично другий стандарт, а п'яті, кажуть, знову недопрацювали і фактично такої команди, як «Чорноморець», треба забивати ті полумоменти чи моменти, які в нас є. Ми їх не забили в першому таймі. І десь при рахунку 2-1 ми пішли на перерву. Я думаю, що інтрига би була так. Обідно програвати. Кожному тренеру не подобається програвати. Хоча одна радість є, що забили м'яч. Ну і треба додати в плані швидкості. Буде швидкість, буде гра. Начали хорошо, уверенно, забили быстрый гол. Это успокоило наших футболистов. Мы контролировали события на поле. Держали мяча, пробовали разные варианты в атаке. Потом нам удалось забить еще 2 гола. Пропустили тоже немало ситуаций перед ворота соперника. Но в конце там не было достаточно хорошей концентрации, мы пропустили гол. Ну, в принципе, команда выглядела так, как сказать, лучше на поле. И заслуженно победили. Но я думаю, что мы еще не готовы и в тактическом плане, и в физическом плане. Так что у меня есть и серьезные замечания, но это будет потом в раздевалке. Дві перемоги на старті нового сезону дозволили підопічним Ангела Червєнкова очолити турнірну таблицю команд першої ліги. В активі одеситів 6 очок з 6 можливих. Наступного туру «Чорноморець» очікує виїзд до Ужгороду, де на них чекатиме дебютант дивізіону місцевий «Мінай». Ця гра відбудеться у суботу, 10 серпня. Минулого укенду свій перший заліковий бал у командну скарбничку здобув наш інший представник у першій лізі – Зорянський «Балкани». 3 серпня на стадіоні імені Бориса Тропанця підопічні Андрія Пархоменко приймали одного з фаворитів поточного сезону – потужний харківський «Металіст» 19-25.
Зважаючи на важкі погодні умови, які переслідували цю гру, досить яскравого футболу в виконанні обох команд прихильники гри мільйонів, звісно, що не побачили. Тим не менш, гравці намагалися продемонструвати з обох сторін свої найкращі якості, де на перший план вийшов характер. У першому таймі «Балкани» повністю контролювали перебіг подій на футбольному полі, а перед самою перервою втратили дві гарні можливості відкрити рахунок у цій грі. Свої гольові моменти марнували Микола Златов та Олексій Чернишов. З поновленням зустрічі після 15-хвилинного антракту підопічні Андрія Пархоменка підсилили тиск на ворота голкіпера «Металіста» 19-25 Дениса Сидоренко. Тепер вже основна загроза у стані господарів поля стала надходити від Вадима Гранчера та Дмитро Балакана. А відтак холоднокровності у завершальних діях гравцям «Балкан» не вистачило. Ще одного разу після загрози воротам харків'ян Олексія Чернишова м'яч прийняла на себе поперечина. А ось у кінцівці зустрічі вже прийшлося переживати за футболістів Зарянського клубу, які майже всією командою на тлі втоми вимушені були відійти до власних воріт. Однак скористатися своїми шансами «Металіст» 19-25 також не зміг. Отож, поєдинок цих команд закінчився без забитих голів. 0-0. Погода внесла свої корективи. Прошел очень сильный ливень, все, скажем так, уравнялось, то есть тяжелое поле, обе команды играли с опасением, скажем так, не ошибиться, то есть чуточку побаивались, то есть цена ошибки очень дорога на этом поле, поэтому сегодня красивого футбола не было, были на первом месте мужские качества, единоборства, подборы, борьба. Поэтому яркого футбола, красочного сегодня не было. Я на самом деле хочу, во-первых, поблагодарить болельщиков, которые в такую погоду, их собралось достаточно очень много, и поддерживали нас, это очень важно. Плюс поблагодарить своих ребят, они все сделали для того, чтобы взять очки, они играли на победу, это чувствовалось. И опять же, не акцентировали внимание, что сложные погодные условия, все-таки в таких погодных условиях сложнее созидать, чем обороняться. Все-таки надо признать, что мы больше контролировали ход игры. «Металлист» очень организованно, видно, что тренер поставил организованную очень игру. Они компактно работают 4-1-4-1 и ищут все индивидуально очень сильные, быстрая атака, где ищут именно как раз при перехватах. И была как раз поставлена задача нашим защитникам быть очень внимательными, двум центральным, но и активно работать в прессинге, не давать им разыгрывать мяч, потому что они неплохо выходят из обороны. Я считаю, что в этом плане мы справились. То есть игрой очень сильно доволен, потому что, я же говорю, в конце очень опасных два удара было с линии штрафной, и попади, и потом бы что говорили. Так что очко, оно есть всегда тоже очко, хотя дома мы хотели, конечно, победить, но я рад за ребят, что такой качественный футбол играем уже вторую игру. Поділивши очки з харківським «Металістом» 19-25, Зорянські «Балкани» додали до командної скарбнички перший заліковий бал, який поки що дозволяє підопічним Андрія Пархоменка розраховувати на 12-ту сходинку турнірної таблиці. У наступному турі «Балкани» відвідують Хмельниччину, де 10 серпня будуть намагатися відібрати очки у волочиського агробізнесу. Дуже тяжко входить в новий сезон представник нашого міста у другій професійній лізі – футбольний клуб «Реал Фарма». 2 серпня на стадіоні «Іван» команда Миколи Ліховідова приймала Криворізький «Гірник», якому більшість вітчизняних фахівців пророкують у наступному сезоні підвищення у класі. Президент вкладає средства в команду, хороші средства вкладає, він вкладає в академію средства, тому ми, звісно, будемо стремитися показати хороший результат. По-перше, ми хочемо повернути болельщиків в кривом роге на футбол, чтобы больше приходило, приятно, когда ходят, болеют за нами. Поэтому все зависит от нас, если мы будем подсказывать хорошую игру и достойный результат, я думаю, болельщики будут ходить больше на футбол, то, что мы хотим в этом плане. Поэтому развивать наш футбол криворусский, нашу академию развивать, ну, конечно, чтобы команда наша добивалась хороших, можно сказать, результатов. У стартовому турі одеські фармацевти зазнали прикрої домашньої поразки від дебютанту турніру колективу ВПК «Агро» з Дніпропетровської області 0-2. Тому відступати вже було нікуди. До того ж, після фіаско «Реал Фарма» заявив відразу трьох виконавців, на яких покладалися особливі надії. Після 2-0 треба було щось робити. Ми варіювали состав, пробували інших.
Ну, трех человек дозаявили, из них всех троих сразу поставили в старт. Ну, может быть, сейчас еще одного-двух дозаявим к Николаеву. Сейчас посмотрим, как ребята будут выглядеть. Это все опытные игроки, которые раньше у нас играли. Ну, нам, ви ж видите, явно нам треба усилювати гру в защиті. На жаль, порадувати своїх прихильників у зустрічі проти команди «Гірник» із Кривого Рогу підопічні Миколи Ліхавідова знову не зуміли. Під саму завісу першого тайму одесити дозволили своєму супернику провести на свої власні ворота відразу декілька результативних атак. Спочатку на 38-й хвилині на ударну позицію у складі криворіжської команди вийшов Ігор Бука, який відкрив рахунок 1-0. А майже через три хвилини «Гірник» після розіграшу стандартного положення, на вістрі якого опинився Володимир Заїменко, вміцнив свою перевагу – 2-0. Після перерви одеські фармацевти повністю вирівняли гру, але ніяких дивідендів цього приводу не отримали. Навпаки, через 15 хвилин після початку другого тайму, завдяки голу Євгена Катіліна, рахунок у грі став 3-0 на користь гостей з Кривого Рогу. На цьому все і зупинилося. Вроді що 3-0, але все одно були моменти, де нам було тяжело, суперник теж оказав на нас давлення. Команда сейчас тоже укрепилась, я видел, что дозавели в четверых новых футболистов, поэтому команда сегодня сражалась, тоже делала напряжение возле наших ворот, тоже создавали моменты. Забили мы три мяча, могли еще, конечно, забить, но пускай наши незабитые мячи мы оставим на следующий матч. Ребятам очень большое, огромное спасибо, они молодцы, после такой дальней дороги они выдержали два тайма. Скажу очень большое спасибо за эту игру. Плюс болельщики приехали наши. З Кривого Рога 4 болельщика, поэтому їм дуже огромное спасибо за поддержку. Поздравляю Кривий Рог з победой сьогоднішньої. Настроєння нормальне, робоче настроєння. Звісно, після 3-0 не може бути хороше настроєння, але я скажу, що команда прогресує, зробила шаг вперед. Прошлую гру ми 2-0 програли, эту 3-0, то есть мы сделали шаг вперед. Может, это иронично где-то что-то звучит, но это так. Почему? Потому что, ну, скажем так, эта команда в два раза сильнее той. Если той мы проиграли 2-0, то этой мы должны были проиграть 4, ну, сделали шаг вперед, проиграли 3. И самое главное, что команда, ну, она создавалась с листа. В этом составе есть такой тактики, и против такой команды мы играли впервые, а эта команда вышла тем же составом, что и с Черноморцем. Опять же, сегодня и к нашему вратарю какие претензии. Все голы забивались там с дальней штанги, там с метра. И второй тоже с линии вратарской расстреливали. Это претензии к защите. Это претензии к игре в защите. То есть у нас сейчас, и мы неплохо комбинировали, у нас сейчас одна проблема – игра в защите. Дві поразки на старті нового сезону обернулися для команди Миколи Ліховідова останнім місцем у турнірної таблиці, яку, будемо сподіватися, фармацевти у самий найближчий час залишать. Поруч із Реалфармою розташувався і одеський «Чорноморець-2», який теж програв обидві свої зустрічі. 4 серпня резервісти моряків поступилися на власному полі другому складу футбольного клубу «Миколаїв» 0-2. Отже, в наступному турі 11 серпня із «Миколаєвом-2» у гостях зіграє «Реалфарма», а «Чорноморець-2» днем раніше зустрінеться у Херсоні із місцевим «Кристалом». На цьому у нас все. Для вас працював тижневий «Коспорт». Бажаємо всім вам гарного робочого тижня. До побачення.